У Дніпрі розшукують озброєного грабіжника, який упродовж однієї години обчистив каси двох кредитних установ, викрав майже 15 тисяч гривень. Подробиці далі в сюжеті. За годину до закриття у це відділення видачі кредитів зайшов чоловік. З порогу заявив – це пограбування. Далі, погрожуючи гранатою, наказав віддати гроші з сейфу. Приходив він, вроді як, з гранатою, і все. І більше нічого. Дівчина-менеджер опору не чинила. Віддала 12,5 тисяч гривень. Менш ніж за годину грабіжник навідався уже до іншої установи, що надає позики. Він зайшов спокійно, в шапці, в очках, в перчатках. Сказав, здравствуйте, це ограбление. Где сейф? Открывай сейф. Спросив, чому так мало денег. Сказав, до свидания. Через 10 минут викликайте поліцію. З цієї фінустанови зухвали забрав 2 тисячі гривень і зник. Уже за кілька хвилин на місце прибули співробітники охоронної фірми та патрульні. Пограбовані відділення у спальних районах міста. Власних охоронців не мають, користуються лише тривожною кнопкою. Грабіжника шукають вже другу добу. Поліція поширює його фото. Як з'ясувалося, підозрюваний уже вчинив щонайменше 11 подібних розбійних нападів. І це лише за березень. Гострелює по всій Україні – в Києві, Чернігові та Харкові. Він заходить до місць, де надають кредити грошові, та під погрозою гранати заволодіває грошовими коштами. Так, суми вони незначні, від 2 тисяч гривень до понад 20 тисяч гривень. Однак, за даними фактами, за всіма відкриті кримінальні провадження, за фактами розбою. Встановити особу грабіжника правоохоронцям поки що не вдалося. Мають лише орієнтування. Чоловікові на вигляд 30-35 років, нижче середнього зросту, міцної статури, обличчя кругле, одягнений в чорне. Носить через плече чорну шкіряну сумку, говорить російською. Також відомо, що зловмисник пересувається громадським транспортом. У поліції не виключають, що нині він може готуватися до наступного нападу на фінансову установу. Гастролеру загрожує до 15 років позбавлення волі. Олена Мандалюк, Євген Кодунцов, новини, телеканал «Інтер», Дніпро.